Добрий день, це канал «Я і мої кози», звати мене Люба, і ми з вами на кухні. Будемо готувати смакоту. Ось такі квіточки зробимо. Беремо сосиску, ріжемо її. Олівці отак ложимо, щоб до кінця не дорізати, бо зубочистками замало, багато перерізається, тоді вони будуть розлітатися. Олівці я протерла гарно, вони в мене чистенькі. Отак. Щоб не дорізати до самого. Хочу попробувати так файно зробити. То мені. Ще раз моя доця скинула, яка мама десь яку я красоту зробила. Яка і я так хочу. Так. Тепер беремо, розрізаємо. Ось так. Ну, вона краєчки щеплювала тею. Зубочисточкою. Ну, я не буду щеплювати. Я думаю, я положу на пательню. Такого в краї впру пательні, щоб воно не розходилося. І воно буде триматися. Кінчики відриваю, бо те. Воно мені паршиво склеюється. О. Ну, я їх викидати не буду. Я їх всередину кобаску положу зараз. На серединку. Зараз я вам покажу, як я робити буду. Ну, а поки я готую, хочу нагадати, хто ще не підписався, підписуйтеся. От. Не забувайте нажимати дзвоники, щоб вам приходили всі сповіщення. І при можливості поширювати мої відео. Так, зараз я переставлю лампу з телефоном до плитки і покажу далі. Це я переложу сюди. І зараз будемо готувати далі. Ось так, кинула масло на пательничку. Це було кругленько. Краєчком впираємо в пательню. І виходять ось такі красотки. Серединку. О, в мене розійшлося. Треба зубочисткою було щеплювати. Ну, нічого. Нічого. В мене не буде такої ромашки, як моєї доці вийшло. Ну, нічого. Буде трошки не так. Ну, нічого. Ну, все одно. Буде смачно подивитися. Ой, думаю, буде смачно з'їсти. Ось там та краще вийшло. Ого. О. Тепер трошки присолимо. Хто хоче моє приперчити ще. Ну, я не буду перчити. Я тільки трошки присолю зверху яйця. От. І хай трошки прижариться. Ось такі в мене вийшли пожарені квіточки. Зараз я вийму на тарілочку і будемо смакувати. Ну, а це я нарізала бринзи. Я вчора готувала бринзу, перший сир робила. І будемо смакувати ми з бринзою. Ось така в мене виходить смакота. Простенько, ну і гарненько. Так що, посмакуємо. Ну, перед я бринзи візьму. Як смачно. Дуже смачна бринза вийшла.
що, будемо вже починати готувати сири. Ну, а зараз посмакуємо. Не знаю, як правильно. Яєшня, не яєшня. Коротше, кажучи, ромашечка буде. Дуже смачно виходить. Так що готуйте. О, дітям гарно, діти люблять таке. Щоб якось... Я жарила густіше, я накривала покришкою, щоб мені жовток був густіший. Бо я дуже рідкого жовтка не люблю. А хто любить рідчий, може трошки не дожарувати. Ну. О. Так що готуйте, смакуйте. От. І всім смачного. А я поснідаю, піду до роботи. Але смачна бринза. Вже трошки скучилися за сиром. Так що, такі то діла. Ладненько, не забувайте поширювати відео, підписуватися, хто ще не підписався. І будемо спілкуватися. Всім гарного дня, крепкого здоров'я. Не забуваємо, що в мене є два канали. Один канал «Я і мої кози», а другий канал «Я і мамині тваринки». На другому каналі я в основному все про кози показую, розказую. Так що, кому цікава інформація про кози, заходьте, підписуйтеся. І будемо спілкуватися. Всім удачі, всім гарного дня, крепкого здоров'я. Мирного неба над головою. І всього самого-самого. Хай Бог дає, щоб всі ваші плани здійснилися. А то вже весна скоро. До роботи треба йти. Так що всім удачі, всім натхнення. Всім па-па-па-па. До зустрічі в слідуючому відео. Па-па-па-па.